Вітаємо телеглядачів, радіослухачів та інтернет-користувачів, які є аудиторією Суспільного Запоріжжя. В ефірі останній тиждень проєкту «Виборчий округ. Співбесіда» у такому форматі. Адже вже 21 липня кожен із нас піде на виборчі дільниці і зробить свій вибір, таким чином визначивши, хто із кандидатів у народні депутати України займе місце у Верховній Раді України 9-го скликання. Отже, сьогодні говоримо про 81-й одномандатний виборчий округ. Про нього далі. Одномандатний виборчий округ номер 81 складається з Якимівського, Василівського, Токмацького, Михайлівського, Приазовського, Приморського районів Запорізької області. Найбільші населені пункти – місто Токмак та місто Приморськ, селище міського типу Веселе та селище міського типу Михайлівка. Тут проживає 156 186 виборців. Округ є одним з центрів болгарської культури в Запорізькій області. Тут наприкінці 18-го, початку 19-го століття розселилася частина таврійських болгар, села яких залишилися до сьогодні. Стежити за розмовою студії ви зможете на телеканалі «Запоріжжя», на хвилях Українського радіо «Запоріжжя» або у Фейсбук та на сайті Суспільного мовника «Запоріжжя». І сьогодні ми дійсно очікували на співбесіді кандидатів від 81-го одномандатного виборчого округу, але, на жаль, жоден із них прийти до студії не зміг. Про ситуацію, яка склалася із кандидатами від 81-го округу, давайте далі. Центральна виборча комісія зареєструвала 14 кандидатів у народні депутати України від 81-го одномандатного виборчого округу. Втім, на початку липня Віктор Дудка написав заяву із відмовою балотуватися. Відтак, загалом від 81-го округу балотується 13 кандидатів. 8 висунуті партіями і 5 – самовисуванці. Ми зв'язалися з усіма учасниками виборчого процесу від цього округу і запропонували прийти на співбесіду на Суспільне. Маємо такі результати перемовин. Не відповіли на запрошення Сергій Валентиров. Одразу відмовилися Алла Волош, Дмитро Гаманець, Віктор Дудка, Павло Мельник, Андрій Петров, Михайло Пєєв, Інна Резнік, Олександр Рєпкін, Юрій Тищенко, Олександр Шевченко. Ми чекали Олега Калімана, Ігоря Педана, Олександра Цвіліховського. Відтак у студії будемо говорити із головою Запорізької обласної організації «Комітет виборців України» Романом П'ятигорцем. Вітаю вас, пане Романе, в цій студії. Я знаю, що ви стежите за кампанією дуже уважно, тож саме з вами пропоную аналізувати програми кандидатів. Одразу обмовлюся, що на аналіз кожного кандидата у нас буде 5 хвилин для того, аби надати рівні можливості в аналізі для кожного. Отже, 13 кандидатів і по 5 хвилин для кожного з тих, хто балотується на цей час. Пропоную почати в алфавітному порядку. Отже, Сергій Валентиров – це та людина, про яку спочатку дізнаємося інформацію. У нас технічні труднощі. Тобто ми візитівку, я пропоную тоді подивитися далі. 5 хвилин для аналізу програми. Зараз нам дадуть таймер. Взагалі, коли я дивилася програму Валентирова, то було зрозуміло, що цією програмою... Ця програма найбільше, мабуть, підійде для людей, які хочуть опинитися в радянських часах, тому що пропонують зниження тарифів, підвищення прожиткового мінімуму, мінімальної заробітної плати, мінімальної пенсії, причому підвищення виплат на при народженні дитини, встановлення неоподаткованого доходу фізичних осіб на рівні мінімальної заробітної плати, запровадження прогресивної системи оподаткування доходів фізичних осіб, встановлення пільг та забезпечення гідної державної допомоги всім соціально вразливим категоріям населення. Наскільки, на вашу думку, пункти цієї програми можуть бути виконані, якщо Валентиров знову, він сьогодні чинний народний депутат, якщо він знову потрапить до парламенту? Ну,
Так як Сергій Валентіров є чинним народним депутатом, у нього дуже багато проєктів, які він за свою каденцію на окрузі зробив. Тобто це у нього 100% принаймні там пізнаваність на своєму окрузі, це по-перше. А по-друге, ви ж бачите, як у нас взагалі трапилось з реформою децентралізацією. Тобто реформа децентралізації, вона будувала нові дитячі садочки, нові парки, нові школи, нові дороги. Але виборець не взагалі не оцінив цю реформу. І от так званий отой хайп, отой спрос на нові обличчя. Насправді, от як вже потім виявилось, це запрос на нові гроші, на нові взагалі. Тобто людина, яка прийшла у новий побудований парк і не має там, ну, взагалі грошей, щоб купити собі там, або там, я не знаю, почити у кав'ярні десь там, так, або купити собі там щось я в тому парці, що йому там пропонують, у нього депресія. І є дуже багато соціально таких вразливих у нас верств населення. І ви подивіться, наскільки це унікальний регіон. І місто Токмак, його взагалі вважають, тобто це депресивне місто, а колись воно мало дуже величезний, потужний потенціал. Тобто є запит на те, що пропонує Валентіров. І якщо його штаб зараз пропонує оці меседжі, які він пропонує, вони вивчали цю аудиторію. Тобто якщо місто вмирає, наприклад, за Токмак, я кажу, якщо люди їдуть до Польщі на заробітки, так? От, що їм зараз можна запропонувати? Через те, що дійсно там нині діючий депутат працював, ми моніторили ситуацію взагалі по цьому округу, він представлений дуже потужно на білбордах, от, у нього дуже потужна і листовочна експансія, і там є і штаб його, який працює, це ми все бачимо. От, але оця соціальна складова, яку не врахував штаб Петра Порошенка, коли він йшов на перевибори, так, вона і по ньому дуже вдарила. Тому що, ну, важко людям взагалі пояснити ту реформу, то є, що таку реформа децентралізації, коли, наприклад, немає робочих місць. От, і там, тим паче, там вже бачите, там дуже величезні проблеми в самому регіоні. Він отак оминає Мелітопольський район, але це вже кордон Запорізької області, там є і проблеми молочного ліману, який принаймні годував там всіх тих місцевих мешканців. І хто цю проблему вирішує? За того іде і переток електоральних симпатій. Тому що раніше там можна було, не знаю, там в плавках ловити ту рибу, а зараз там нічого немає. І тут є проблема. І навіть і проблема взагалі Приазовського регіону. Так само якісь питання вирішуються, але всіх. Ну, на мій погляд, як і люди відповідають у соціологічних опитуваннях, зараз от дуже цікаве питання того самого гаманця. Якщо ми забезпечуємо середню заробітну плату на рівні $500 США, у нас все, у нас немає виїзду людей за кордон. Всі люди залишаються тут з родинами і все гаразд. Тому ця програма, я вважаю, вона взята з того регіону, який, на мій погляд, він дуже цікавий, от, ну і дуже важкий. Важкий через те, що там дуже багато людей, які і сумують заради часів радянської влади. Коли тому, що це їм давалося і їм для цього нічого не потрібно. Наскільки так сьогодні, в сьогоднішніх умовах, ці пункти реально втілити в життя? Підвищуємо зарплати, пенсії, причому зменшуємо податки, і як можна це зробити? Я вважаю, що втілити це в життя, і якщо ми кажемо зараз за пана Валентірова, от, він представляє політичну силу, яка зараз має другий рейтинг після «Слуги народу», ну, через всі соціологічні опитування, які зараз ми маємо доступ, і в мережі інтернет, які публікують там всі офіційні сайти, так, от, але вона зараз не формує ні більшості і не формує, тобто, тої політичної сили, яка буде задавати якусь, ну, взагалі повістку дня у Верховній Раді. Але ж ми не знаємо, який буде перше переформатування Верховної Ради і до якого складу потрапить та політична сила, від якої йде, до речі, Сергій Валентіров. Якщо брати, опиратися на нього, ми знаємо, що він сам співпрацює там, і вони йдуть таким собі альянсом із Пономарьовим, вони мають підприємство, вони мають якусь потужність в регіоні, і вони мають там вплив. Тобто власний вплив, фінансовий власний вплив, який у них там є, принаймні. Так, от, і тому ж я й кажу, що на цієї позиції, так,
він зараз пропонує оці всі питання. Тобто пропонувати він їх зараз може, на цьому може виїхати, перемогти навіть, але говорити, чи дійсно він зможе це реалізувати, складно, тому що не зрозуміло. Через парламент складно, так, але коли ти ще маєш якісь свої власні фінансові ресурси, власні фінансові потужності, тобто незалежно від парламенту, ти можеш втілювати там деякі проекти, але ми кажемо зараз не про пенсійний фонд. Це пенсійна реформа, і я вважаю, що все ці голосування вже буде залежати від нової парламентської більшості. Дякую. У нас нарешті готова візитка Сергія Валентірова. Давайте подивимося про кандидата трохи більше інформації. Сергій Валентиров народився 7 серпня 1978 року в місті Бердянськ Запорізької області. Має вищу освіту, народний депутат України 8-го скликання, безпартійний, проживає в Бердянську Запорізької області. Суб'єкт висування – політична партія «Опозиційна платформа за життя». За 2018 рік Валентиров Сергій Васильович задекларував 417 122 гривні заробітна плата за основним місцем роботи, 15 631 гривня – проценти. 55 508 гривень – кошти, розміщені на банківських рахунках, 2 545 000 гривень – готівкові кошти. Кандидат має дві квартири у Бердянську площею 66,60 квадратних метрів та 60,80 квадратних метри. Автомобіль Mitsubishi Pajero Wagon 3.2. І ще один кандидат, вірніше кандидатка від 81-го одномандатного округу Алла Волошина. Пропоную про неї інформацію, потім будемо говорити. Алла Волошина народилась 14 грудня 1979 року в селі Новопрокопівка Токмацького району Запорізької області. Освіта вища, директорка Новопокровського опорного закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів Токмацької районної ради Запорізької області, членкиня політичної партії «Європейська солідарність». Проживає в селі Новопрокопівка, суб'єкт висування – політична партія «Європейська солідарність». За 2018 рік Алла Волошина задекларувала 172 тисячі 992 гривні заробітну плату за основним місцем роботи, 32 тисячі 400 гривень пенсії, квартиру у місті Київ площою 71,3 квадратних метри, гараж у Києві площою 19,7 квадратних метри, автомобіль Peugeot 406. Найцікавішими пунктами програми Алли Волошини нам здалися такі. Ініціюватиму спрямування державних коштів на будівництво та відновлення доріг у сільській місцевості та районних центрах. Здійснюватиму депутатський контроль за місцевими органами виконавчої влади та місцевого самоврядування, викорінюючи корупцію та чиновницьке свавілля. Здійснювати законодавчі ініціативи, які сприятимуть створенню робочих місць, підтримці вітчизняного товаровиробника та умов для розвитку малого підприємництва. Соціальне забезпечення та захист на державному рівні. Впроваджуватиму програми реальної допомоги людям похилого віку, дітям, інвалідам та малозабезпеченим верствам населення. Тобто тут так само підвищуємо зарплати, пенсії, соціальну допомогу і зменшуємо тиск на людину в якості податків. Що можемо сказати про ці пункти програми? Наскільки вони дієві? Ну, я ще раз кажу, я ось взагалі дивлюсь на цю кандидатуру від Європейської солідарності, я бачу, що дійсно у них вже працює той самий новий тренд, нових облич, і людина, яка взагалі не перебувала там ніде, не на посадах, не на політики, от вчителька або там директор школи, там так, але ж це немає там у людини якихось потужних фінансових там лобі, позицій, так, і так само вона буде відстоювати от ті програми, ті ідеї, Європейської солідарності, які взагалі вони будуть пропонувати у парламенті. Соціальна складова, до якої такі вони зараз так само повертаються, і зараз її починають взагалі передивлятися, ну, все вірно сказано, але таке, але, як воно буде працювати? Як ще казав батько, взагалі, макро- і мікроекономіки Адам Сміт, так, от, що взагалі, якщо ну, не трогати, не чіпати, так, помірні податки, не чіпати бізнес, так, і дати йому самому там щось от вирішувати, так, економіка, люба економіка, вона сама знаходить, як такий живий організм, вихід з любої ситуації. А тобто, коли вже йде середній сектор, коли вже йдуть робочі міста, тобто, то і є податки. Звідки ми беремо ті пенсії? Не то ж людям не пояснює, от зараз пенсія 1400 там гривень мінімалка, або я не пам'ятаю, яка там зараз пенсія, так, або 1600, це не важливо, але це дуже низький зараз рівень пенсійного забезпечення.
забезпечення. Але ж коли люди критикують цю пенсію, я тут же людині задаю питання, як отримуєш кошти? Він каже, у конверті, все до побачення. Ти не сплачуєш податки. Ті гроші, які збирали наші пенсіонери, відкладали на свої книжки, все, вони залишилися у тому самому Радянському Союзу. Ніхто їх не поверне. Хто там вже правонаступник? Російська Федерація або хто ще? Зараз формується пенсійний фонд з тих податків, які ми з вами сплачуємо з нашої заробітної плати. Все. Отут ставимо крапку. Якщо, наприклад, дійсно у нас є якась система, яка буде впроваджена, проголосована Верховною Радою, що дійсно підвищує інвестиційний клімат в нашій державі, так? От, як тільки тут будуть з'являтися нові робочі міста, все, оце корелюйте на пенсію. Надалі, це, то казали, знаєте, Ванькін кафтан. Скільки б ми не перетягнули, щоб дати пенсіонерам, де гроші взяти? З армії взяти? Або, з яких ще у нас є, дійсно, ще якісь там, я не знаю, статті фінансування, з яких треба забрати, передати на пенсійний вік. І так же там у тої реформі, як можна там вже скоротити, що у нас вже там максимальна пенсія для всіх навіть ВІПів це 10 тисяч гривнів. От. Але ж я ще раз кажу, навіть я в своєму віці, якщо приїду в Германію, я вже не збираю собі на свій пенсійний вік. Тому що як тільки ти пішов на працю, ти постійно собі відкладуєш. А потім вже ж кажуть у Європі, бачите, як пенсіонери живуть. Тобто це у нас вже є прецедент у пенсійної реформи. Її треба ще доробляти, але не робити там революції. І не треба знищувати і щось придумувати нове. От, власне, за це я бачу і виступає Європейська Солідарність. Тому що, коли вже процес реформ він розпочався, треба їх супроводжувати і надалі. А не от як зараз такий хайп у нас йде взагалі, що от прийшов новий президент, і давайте ми все знищимо і щось знов там будемо будувати. Так президент сказав, що прийшов на 5 років. Що ми за 5 років збудуємо? Якщо навіть ті реформи, ми ще їх не відчуваємо. Вони всі йдуть на величезні дистанції. Наскільки реально, що кандидатка пропонує ініціювати спрямування державних коштів на будівництво та відновлення доріг у сільській місцевості та районних центрах? Я так розумію, що це за рахунок субвенцій депутатських. Я не знаю, хто їм буде надавати тут субвенції. Я, наскільки знаю, що субвенції надають тим депутатам, які в лояльному відношенні до прем'єр-міністра. От, я не знаю, якщо партія Європейська Солідарність, я так вважаю, що вона буде перебувати в опозиції, і це ми бачимо, що на кожному кроці з президента України йде величезна критика від Європейської Солідарності, так? І якщо вони виходять в крило опозиційне, наприклад, так? Я не вважаю, що якісь субвенції будуть надаватися. Є, ще раз кажу, реформа децентралізації. Якщо, наприклад, місто Токмак буде збирати свою казну оці величезні кошти, або залучати міжнародні гранти, та вони самі побудуться все, що завгодно. Принаймні, ті дороги, які вони там зараз є, і якщо і дивитися ту дорогу, яку вже будували там, так? От, це так само йде, і ми вважаємо, щоб новий парламент, не дай Боже, не знищив ту реформу децентралізації. Якщо він не знищить, є всі шанси, ми добудуємо всі дороги. Тобто все, що ми розпочали, воно все буде в Україні. Дякую. Ще один кандидат – це Дмитро Гаманець. Давайте його візитівку. Дмитро Гаманець народився 24 серпня 1986 року в місті Бердянськ Запорізької області. Має вищу освіту, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Бердянськ Буд Трест». Безпартійний, проживає в Бердянську, самовисуванець. Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 08 липня 2019 року декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. Про деякі пункти з передвиборної програми Дмитра Гаманця ми говорили в двох попередніх кандидатів. Це проведення політики державних гарантій пільг для вразливих категорій населення, діти, інваліди, пенсіонери, афганці, чорнобильці, учасники бойових дій та інші. Це цитата. Реформа заробітної плати, елементом якої повинно стати зниження податку з громадян, що мають невисокий рівень доходу. Крім того, пропонує перегляд пенсійного законодавства, збільшення пенсій пропорційно відпрацьованого трудового стажу і забезпечити високі стандарти
стандарти життя. Це означає мати гарні дороги, чисту воду, якісні комунальні послуги, освітлені вулиці, затишні школи та дитячі садочки, лікарні, де дійсно лікують хворих. Про пенсію поговорили, про пенсійну реформу так само. Як щодо реформи заробітної плати? Це взагалі можливо? Ну, я бачу, що кандидат, він йде самовисуванцем, так? Так, і дуже молодий. От, ну, треба йому подякувати за такий крок, от, що він зараз, ну, в нього така дебютна кампанія, але, ну, мені важко уявити, що він як самовисуванець буде робити взагалі у парламенті. І як йому треба донести, там, я не знаю, навіть окремим законопроектам, те, що він пропонує зробити, там, наприклад, ну, в заробітній платі. Так? Mm-hmm. От. Ну, на мій погляд, це таке питання, воно дуже, дуже, дуже складне, і скільки його не підіймали там на Верховній Раді, от, постійно у нас виникає такі самі суперечки з нашим прем'єром і ті, хто збирають податки. Тобто є якась у нас вже формула, по якій ми там всі рахуємо. І вона вже плавно перетікає на наступний бюджет, який зараз і завершує 19-й рік. І я вважаю, самовисуванцем їм можна бути, але у тому чині, якщо у нього підприємства дуже потужні, і у нього принаймні, ну, валовий, там, я не знаю, оборот цих підприємств, він перевищує втричі бюджет міста того самого Бердянська. От якщо у нього є власні гроші, власні потужності, він щось може ще там втілювати. Прийти в парламент, ну, і далі що? От самовисуванцям, де себе знайти, наприклад, там, серед тих політичних сил, які почнуть там формувати оці всі коаліції. Тому я так кажу, що, ну, зараз взагалі питання заробітної плати і взагалі детінізації бізнесу, так, вони дуже болючі. І всі, хто їх підіймає, вони самі себе підставляють під таку, розумієте, ну, непопулярну тему. Всі люди бажають жити щасливо, але ніхто не хоче платити податки. От. І для нас це дуже болюча тема, тому що людина, навіть якщо і платить податки, через всі ці постійні розмови про те, що оця державна кормушка, яку там грабують чиновники, ти вважаєш так і ставиш себе в те, що, от, я не знаю, я такий собі, от, ну, працюю за дурня. От я там сплатив там 30% від заробітної плати, так? І хтось там у Києві ці кошти собі присвоїв. Власне, саме так і думає більшість виборців, що для того, аби підвищити пенсії, зменшити податки, потрібно просто менше красти. І для того, аби там прореформувати заробітну плату, так само потрібно менше красти, просто потрібно зменшити податки. Ну, я ж, розумієте, фраза така «менше красти» – це хімера, це взагалі. От, це такий трюк, на який постійно ловлять от нашого виборця. Так. Угу. От, і я в цьому впевнений. От, якщо працює машина нашої держави, якщо є, от, наприклад, злочин і є покарання, це вирішує все питання. Ми можемо придумати будь-які статті. Навіть, там, я не знаю, повернутися там до Китаю і сказати, що все, ми беремо от приклад азіатських стран, і у нас там смертна кара за те, що людина щось там вкрала. Але ж у нас жоден орган не може довести це до суду, не можуть пройти суди, і у нас постійно щось там заважає з цим боротися. І я ж кажу, якщо ми беремо реформу в Грузії, Грузії пропонують поліцейському, по-перше, дуже величезну заробітну платню. Він там отримує щось, наприклад, ну, я не знаю, щось на шкал там 2000 доларів зарплати. От, і тоді він не краде. Тому що у нього є. А у нас навпаки, у нас кажеш нашому народу, давайте дамо поліцейському там заробітну плату 2000 доларів. Та вони собі самі наварують. Давайте губернатору дамо зарплату, ну, і буде конкурс на основу. Він може отримати, наприклад, там 200 тисяч гривень зарплату. Та він собі сам наварує. Так що ж ви хочете, люди? Ви не дозволяєте додати нікому підвищити заробітну плату, так? Всі собі самі щось варують, і люди ж і кайф такий собі отримують. Вони люблять дивитися по телевізору, що когось там піймали, але самі люблять свого кума, який може щось вирішити. Оце є прикладом нашої ментальності. Ламати цю ментальність, натрапляти на такі непопулярні речі, які виборець взагалі не сприймає.
Тобто, навіть якщо хтось спробує змінити, наприклад, цю систему, то ця людина одразу стане непопулярною у того ж самого виборця, і тому в програмах так багато, ну, популізму. Ну, я вам через те і кажу, ви подивіться, де зараз залишилася команда Гройсмана, яка проводила реформи. Дивитися, що стало з польськими реформами, де опинилися ці люди. Людина, яка втілила, та навіть той самий Путін у Росії, він же прийшов вже пожинати плоди тих непопулярних реформ Гайдара і всіх інших, розумієте? І у нього вже все було гаразд. Але пройти оцей крок, пояснити людям, що ми не можемо наповнювати бюджет, якщо ви не платите податки, це дуже складно. Хто от і навіть Яценюк казав, що ми самогубці. Всі, хто зараз започинаємо ці реформи. Дякую. Ще один кандидат від 81-го одномандатного округу – Олег Каліман. Олег Каліман народився 25 червня 1969 року в селі Роздол Михайлівського району Запорізької області. Освіта вища, голова фермерського господарства «Таврія Скіф». Член Аграрної партії України, проживає в селі Виноградівка Михайлівського району Запорізької області. Суб'єкт висування – Аграрна партія України. За 2018 рік Олег Каліман задекларував 3 мільйони 500 тисяч гривень та 30 тисяч доларів готівкових грошей, 83 тисячі 218 гривень – кошти, розміщені на банківських рахунках, 102 тисячі 50 гривень – заробітна плата за основним місцем роботи, 700 тисяч гривень – повторна фінансова допомога, 12 тисяч 550 гривень – дохід від надання майна в оренду, 2 житлових будинки площею 103,6 квадратних метри та 65 квадратних метрів, будівлю та споруди лісоскладу площею 399,3 квадратних метри. Крім того, кандидат має земельну ділянку площею 8,3 гектара у Михайлівському районі Запорізької області, земельну ділянку площею 0,24 гектара та житловий будинок площею 174,8 квадратних метри у Бахчисарайському районі в Криму, квартиру площею 68,9 квадратних метрів у Харкові, причіп Верда-2, мотоцикл Кавасакі, корпоративні права на фермерське господарство «Таврія Скіф». Олег Каліман йде від Аграрної партії, тому, власне, його передвиборна програма мало чим відрізняється від програми Аграрної партії і інших мажоритарників, які виступають від Аграрної партії, які висуваються. Встановлення суворої відповідальності за заподіяння шкоди родючості землі та довкіллю, як це довести, провести аграрну реформу, яка враховує в рівній мірі інтереси великих виробників, малих і середніх фермерів, економічне єднання міста і села, як запорука благополуччя, знову ж таки, і наскільки це реально, звільнення від податків малого бізнесу, хто нам дає гарантію, що весь крупний бізнес не розіб'ється на маленькі ФОПи, і молодіжна політика, один з найважливіших інструментів діяльності громад, якою ми виховуємо нашу молодь, ну, тобто тут взагалі про те, що потрібно виховувати в українському національному дусі. Програма соціального захисту, будуть охоплені всі вразливі категорії громадян, написано також в програмі. Що з цього всього можна втілити і наскільки це далеко від популізму? Я так вважаю тільки про молодь. Я вважаю, що у Калімана вистачає власних коштів. От, все зробити так, щоб молодь взагалі в цьому окрузі була такою справжньою, українською, зацікавленою. От, і навіть йому і парламенту не треба. А якщо брати, наприклад, напрямок аграрної партії, за що вони там виступають, у них постійно оці всі розмови про те, що ми не можемо там ринок землі і так далі. Так? От. Я ще раз нагадаю нашим виборцям, що залишились з нашої земної кулі там 3-4 держави, де немає вільного ринку землі. От, я ще раз нагадую, що навіть то Марокко, де взагалі немає чорнозему, але вони виготовляють по 4 врожаї, і у них ВВП зростає кожен рік, кожен рік. Середня плата в Марокко, казалось би, там, от, Північна Африка, де люди там взагалі, ще там, я не знаю, 20 років по тому всі приїхали на верблюдах, так? От, у них середня заробітна плата, там, 1500 доларів США. Там будують концерн Renault, там працюють дуже потужні підприємства. Тобто ринок землі, вільний ринок землі, це є ота фішка, яку зараз аграрна партія, вона її виводить. І далі у них немає ніяких проєктів, що б вони там пропонували.
От, є Вінник, є Поплавський, це дуже класно. І якщо проїхатись концертним туром, це буде мати якийсь ефект, не знаю який. Але питання зовнішньої політики, питання безпеки, питання Донбаса, питання взагалі якісь глобальні, там, які ми зараз вирішуємо, там, і пенсійна реформа, це що завгодно. Так, Каліман, він дуже потужно представлений там в тому районі, де працюють його фермерські господарства. Я сам родом із ПГТ Михайлівка. Я перепрошую, мій батько. От, в мене там ще залишилися родичі. Тобто, так всі його знають, але ви бачите, такий величезний, дуже величезний округ. Добре, а що робити з промисловістю у місті Токмак? От, там є такі питання, так? Або що робити, наприклад, з Приазовським або Приморським районом? І це аграрну партію загоняє в такий дуже вузький коридор. У них немає дельти. Вони працюють на одному меседжі. А, тобто, що земля – це матінка, їх продавати не можна. Так. А коли ти приїжджаєш до міста, питаєшся до селян, скільки ви отримуєте з паю, стільки-то, а скільки ви отримуєте там, стільки-то. А потім кажеш, а ви знаєте, що в Австрії, якщо б ця земля була ваша, і ви мали її, наприклад, там продати, от в Австрії один гектар землі, він коштує 70 тисяч євро. І та бабця, вона падає з інфаркту. Вона каже, господи, да я вже скільки мені там осталось років. Я б її віддала якомусь там фермеру, хай він мене купить. Скільки вона ринкова вартість цієї землі. І тобто є це все земний шар, який так і є. І ви дивіться, ми зараз через фермерство, у нас так само йде контрабас Польщі. Ми перевозимо туди і свинину, і все, що завгодно. І у нас ще дуже кволо це все проходить. І, він у своїй програмі каже про економічне єднання міста і села. Це можливо відповідь на те, що робити фермерам. Та нащо вам місто до села? Зробіть село потужним і багатим. Ага. Не чіпляйте то місто. Місто, хай воно буде місто. Село зараз платить людям за пай. Не так, що приїжджаєш до села, стоїть 4 хати, покосившись, які віддали там пої. І є той фермер. На Тойоті там у такому ленд-крузері, там у такий дим з нього, він пилюку підняв, і ще його зами їдуть на таких самих Тойотах. Люди не отримують кошти. От що тут саме за головне. А ви маєте гроші їм сплачувати. І ви так само ту землю, якщо я зараз їду, я бачу один соняшник. Один постійний соняшник. Так, для картинки нашої неньки України це дуже класно. Жовтий соняшник, сине небо, всі фотографуються, всі на трасі виходять. От як ми зараз їдемо там в Приморськ, ми їдемо зараз у Кирилівку, так? От. Але ж соняшник знищує ту землю. Те, що зараз не вирощують де у Європі, рапс, соняшник, ми це все гонимо. Тобто і ми її знищуємо. А якщо б земля це була власність, да ні. Ніколи б цим соняшником ми не засаджували ці землі. І ви розумієте, в цьому є дуже величезне у мене питання не к пану Каліману, взагалі к аграрної партії. От у мене до нього питань нема, і хай він там працює, хай працює з виборцями. Тобто, це все, що я сказав з приводу ринку землі. Як щодо звільнення від податків саме малого бізнесу, наскільки реально, що після того, як цей пункт програми буде виконаний, наприклад, великий середній бізнес розіб'ється на маленькі ФОПи і ніхто не буде сплачувати? Це дуже цікава тема, але з приводу цього вже хайпує політичний проект пана Зеленського. Вже вони там пропонують якісь там ліберальні моделі економіки. Тобто там давайте ми там спрощуємо податкову систему. Давайте. Так, клас. Але знов таки у мене питання. Як ми будемо формувати в наступному році бюджет? Де брати податки? Якщо помірені налоги, там так? От, тобто питань нема. І щоб не було оцих самих, як класно ви кажете, оцих лазєєк. Коли приїжджаєш, ти дивишся, величезна база відпочинку на 1500 місць, а вона під ФОПом. І я приватний підприємець, я сплачую податки єдиний 100 гривень там, або 500, все, я все сплатив, але заробляю я на валі, я заробляю мільйони. Оці речі повинно перевіряти. Якщо я прийшов і торгую я, наприклад, випічкою власного виробництва, та взагалі питань нема. І таких людей, ви ж бачите, і в Європі, і взагалі влада обірє
зберігає, тому що він зробив перший крок. Хай йому розвиток, хай йому все. І хай він сплачує якісь там копійчини, що він там присутній, десь на локації, його ларьок, його випічка. Але ж, от правильно ви кажете, ми все можемо взяти і перевернути, ну я не знаю, пане Роне, дякую. Черговий кандидат. В нас Павло Мельник, до речі, він висуванець від політичної партії «Слуга народу». Павло Мельник народився 26 червня 1984 року в місті Запоріжжя. Має вищу освіту, піар-директор благодійного фонду «Алкоголь Стоп». Безпартійний, проживає в місті Токмак Запорізької області. Суб'єкт висування – політична партія «Слуга народу». Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 8 липня 2019 року декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. Тут також мало чим відрізняється від програми самої політичної партії. Скасування недоторканності народних депутатів, спрощення процедури імпічменту президенту та запровадження механізму відкликів депутатів усіх рівнів, які втратили довіру виборців. Обмеження олігархічних монополій, скасування формул на зразок «Роттердам плюс» в енергетиці та зменшення вартості комунальних послуг. Запровадження економічного паспорта українця, за яким усі діти отримують частку прибутку від експлуатації природних ресурсів. Зменшення вартості ліків та продуктів шляхом ліквідації корупційних націнок, запровадження базової зарплатні педагогів на рівні 3 мінімальних плюс доплати за кваліфікацію та стаж, реформування Збройних сил і поліпшення матеріального забезпечення армії. Деякі з цих пунктів вже виконані за попередньої влади. Власне, вже реформування Збройних сил почалося в 2014 році. Те саме стосується зменшення вартості ліків. Зараз іде реформа і вже зменшилась кількість ліків. Щодо інших пунктів. Мене цікавить, чому про недоторканність і імпічмент говорять в кожній другій програмі цієї політичної передвиборної кампанії і говорили так само в попередніх кампаніях і так і не зняли. Слухайте, ну ще раз кажу, недоторканність – це таке дуже складне питання. Ви ж бачите, у нас ми не можемо стати на якийсь стабільний шлях, як у Європі. До недоторканності треба вже дійти, та щоб ми в еволюційному плані Україна існувала десь 30 років, от, як європейська держава. Тоді ми повинні подимати це питання недоторканності. А якщо у нас зараз президент каже, там отого черта, ви там викиньте, зробить йому то-то-то-то, і він взагалі собі поводить, як людина, яка от, ну, як цар приїхав там щось. Давайте про, власне, Мельника, який є представник. Давайте до Мельника, так. І я от з питання того, що ми взагалі про Мельника, да, перейшли. Я дивлюсь, якщо б не було позачергових виборів, якщо б у команди Зеленського, принаймні, було дуже багато часу підготуватися до цих виборів, вони б не кидали от таких кандидатів, яких взагалі, от я от прийшов піар-агентство «Стоп алкоголь», далі що робити, так? От. І потім, коли вони вже подивилися, що не вистачає дійсно голосів, домовувати коаліцію, вони починають щось, якусь робити там компанію. Піар-кампанію вони там і... Але на що був розрахунок? Ми беремо простого хлопця, ставимо сюди в компанію. Тобто ніхто його не знає. І в нього навіть часу взагалі немає за місяць розкрутити себе. Ми ж не бачимо його декларацію. Ну де у нього, наприклад, взяти гроші на борди, там, на агітацію і так далі. Тому, ну, заявляти про себе. Він навіть прийшов, от йому пропонують зараз безкоштовний ефір. Ні, його немає. Тобто це прив'язка до прапора Зеленського. Вони розрахували таким чином, що це вже йде третій президент тур, є така інерційність у нашого виборця, тобто така величезна перемога у другому турі, і тому швидко треба проводити вибори. І ми зараз ставимо людей, ну дійсно з них, якщо з них ще знімуть там недоторканність і скажуть, ти ж розумієш, що ти в парламенті, якщо людина навіть туди потрапила, завдяки нашому кормчому, от, від якого ви отримали той величезний відсоток. Тому що дійсно, коли перевірялися соціологічні дослідження, всі мажоритарники від «Слуги народу», вони навіть, люди їх не знали, хто ці люди, вони ступали на свій округ і вже мали 24% підтримки. Ви розумієте, який такий старт, і людина заходить. А далі, що написано в програмі, вони є більшість.
От. Тобто байдуже, що написано, будуть голосувати написано. За інерцію. Він себе вже відносить до тієї політичної сили, яка щось там буде приймати. У них є там дійсно своя якась програма, і я ж і кажу, якщо ми зараз вже почнемо там, прилічувати ті положення, які не втілив передвиборчих обіцянках пан Зеленський, якщо вони, наприклад, от я там чую про Роттердам плюс, да? Зроблять Роттердам вони мінус, тому що що вони кажуть? Ми до тарифів не маємо жодних стосунків. Що там з тарифами? Це ми не вирішуємо там. І надалі, ну, але ви ж обіцяли про тарифи, ви ж це казали. Ну, тобто тут станеться швидше за все точно така сама ситуація, коли це не відповідальність народного депутата, ваші тарифи, звертайтеся до міської комунальної влади, яка призначає вам ціну. Та до кого завгодно звертатись. Я ще раз кажу, що формування тарифів, так? От, коли починають це все обіцяти, я для себе десь уявляю ту модель, яку можна там розробити. Коли дійсно там у нас є, ну, наприклад, там альтернативна енергія, яку ми зараз підключаємо. У нас і в Запоріжжі такі проекти там існують, так? І це дуже такі величезні проекти. А ви ж розумієте, що якщо існують монополії, До речі, тут кажуть про обмеження олігархічних монополій. Я взагалі не дуже розумію, як можна їх обмежити, як монополіста можна обмежити. А я так само не розумію. Для мене це, розумієте, це гасла. Я з 98-го року я моніторю кожен виборчий сезон. От наша організація, в мене отакі стоси паперів, обіцянок, і там постійно щось про олігархів, щось про монополії. Як тільки люди входять в парламент, там є така штука складова, вона має назву партійна дисципліна. Тобто це голова фракції, потрібен він підтримувати цих нардепів з тієї народної партійної дисципліни. А партійна дисципліна бере гроші з государських монополій. І вони їх всі підтримують. Все. Другого розрахунку немає. Тобто пан Коломойський навіть, він каже, що у нього грошей залишається, там щось пофарбувати, там пару ларків на Донбасі. Так? Більше у нього грошей нема. Звідки підтримувати ту величезну фракцію? Що вони будуть працювати на заробітну плату народного депутату? Я таке не думаю і не вважаю. Дякую. Ще один кандидат від 81-го одномандатного виборчого округу Ігор Педан. Ігор Педан народився 22 квітня 1967 року в місті Алма-Ата. Казахстан, має вищу освіту, генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Nano Oil Україна». Член політичної партії «Сила і честь» проживає в Києві, суб'єкт висування – політична партія «Сила і честь». Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 8 липня 2019 року декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. Ну, власне, тут так само деякі пункти збігаються з пунктами програми політичної сили «Сила і честь». Ліквідувати конституційний конфлікт політичних інтересів між посадами президента і прем'єр-міністра. Повноваження президента повинні бути обмежені і поставлені під нагляд парламенту із законодавчо визначеною прозорою процедурою його імпічменту. Започаткувати адміністративно-територіальну реформу України з метою зміцнення унітарного статусу та єдності держави у поєднанні з її глибокою децентралізацією та передачею більшості внутрішніх функцій держави органам місцевого самоврядування, формувати нову концепцію відносин із РФ, Російською Федерацією, спрямовану на припинення бойових дій на Сході, повернення окупованих територій, активізацію дієвих механізмів міжнародної допомоги України у протистоянні російській агресії. Про який конфлікт йдеться між президентом і прем'єром, і як його можна подолати, ліквідувати конституційний Я конфлікт? Я взагалі не розумію, за що тут взагалі йде мова. Є президент, у нього тільки одна функція – це зовнішня політика. От. І він її і представляє, оборона, він головний головнокомандувач нашої держави. Я ж кажу, що коли президент там починає вказувати меру, там, що робити, але коли він там приїжджає, та ще там, я не знаю, у нього там є якісь питання до Кабміну, от, це не його взагалі повноваження. От через цей конфлікт. Я ж кажу, або скасуйте взагалі конституційну норму, або повертайте всю владу, яка була у Януковича, тому що у нас люди плутають. У нас всі кажуть, що Порошенко був слабкий президент, але всі забули, що у нього повноваження британської королеви,
яка зараз такі повноваження у нашого пана Зеленського. І якщо він якийсь дає там свої накази, це накази отак у стелю, їх ніхто виконувати не буде. Тобто, прем'єр – це потужна фігура. Його формує більшість, його формує парламент. І дійсно, от в нашій патерналістичній моделі, і як тут люди вже звикли, як це повинно працювати, дійсно, от так от синергія працює тільки коли і прем'єр, і президент, вони очолюють, ну, наприклад, більшість, або там ті політичні сили контролюють, так, які тоді більшість їм надають. Ми пам'ятаємо часи Ющенка, коли він не міг ніяк зібрати ту більшість, яка б йому надала того прем'єра, на якого він мав би вплив, а Ющенка дуже освічена людина, він економіст, банкір, і у нього були якісь думки до розвитку, наприклад, там, ну, і сектора економіки, там, я не знаю, там, чого завгодно. Але, ви ж розумієте, був постійний конфлікт. Юлія Володимирівна постійно критикувала Ющенка, Ну, тобто, може, про це йдеться? Тоді треба просто, якщо цей конфлікт ну, якимось чином залагодити, це треба... А цей конфлікт сугубо через те, що ми в Україні. У нас людина, якщо обирається президентом, вона вважає, що я прийшов гетьманом на посаду. І він сам не розуміє, що є ще прем'єр. Ми не ментально, ми ще не дійшли до тої моделі європейської. Власне, пан Зеленський, коли стали відомі результати вибору, так і сказав, що в нього досі булави немає. О, ви ж бачите? Так, він одразу пішов шукати ту булаву. Йому заважають її отримати, так. Започаткувати адміністративно-територіальну реформу України задля зміцнення унітарного статусу. Це як може бути? Об'єднати всі області в одну і зробити один округ. Ну, я не знаю, я читаю програму. Ну, дивися, у нас, ну, ця програма, ну, мені важко це коментувати, у нас і так є реформа децентралізації. Давайте дочекаємось, коли вона вже вийде на останню свою стадію. Наприклад, у нас Запорізька область, у нас не буде 27 районів, у нас буде окремо 5 величезні таких районів, вона буде компактна, у нас не буде взагалі голови державної адміністрації, у нас буде голова обласної ради, то буде так званий перфект від президента, який буде там щось дивитися про виконання тих або рішень. І ви ж дивіться, ми ж через це і працюємо у мінському формату. Якщо кажуть, що нашої держави дійсно хтось може посіяти якийсь такий роздор і сказати, що ми віддаємо податки, ми там працюємо у шахтах, а на наших податках щось там будують у Львові. Зачекайте, шановні, от реформа децентралізації. Ви у себе там в донецьких шахтах назбирали грошики, витрачайте. Витрачайте на свої потреби. Але коли я їду і бачу реформу децентралізації, наприклад, у західних областях, там дуже йде класний розвиток. І він мені дуже сильно подобається. І тобто оце і є реформа децентралізації, вона вже є реформою компромісу. Про яку унітарність взагалі йде мова, якщо частина наших територій відтяпали росіяни, тобто це АРК Крим, так, де вони зараз там знаходяться. І ви розумієте, ну, я ж не кажу, що там от заявляють, а вони кажуть, що це все, це наше, назавжди. І вони присутні зараз на Донбасі. Зараз про яку ми унітарність людям розповідати, так? Якщо, наприклад... Якщо дехто з політичних сил кажуть про особливий статус Донбасу, мабуть, на правах автономії, і Автономна Республіка Крим поки що і залишається автономною. Донбасу ми не можемо залишити статус на правах автономії, ще раз пояснюю, тому що Донбас, він відійшов отакою кромкою невеличкою, і там стоять російські війська. А та людина, ви запитали, яка мешкає у Маріуполі, або яка мешкає, наприклад, у Лисичанську, вона хоче приєднатися до якоїсь хімерної автономії, який нам підпихує постійно російська і Медведчук, і російське там керівництво, так? Ні, люди не хочуть. Вони зараз мешкають в Україні, і їх все влаштовує. Про що ми кажемо? Про яку автономію? То, що вже вони у нас так звану військовою своєю машиною відтяпали, так? Ні, це питання потрібно вирішувати. Я ще раз кажу, реформа децентралізації, її ще треба трошки доробити, і ото і є
Тобто, що ми надаємо людям? Ми надаємо їм зараз всі перемоги, отримувати все, що вони заробили, у себе, і там будуйте собі Об'єднані Арабські Емірати. Дякую. Андрій Петров, кандидат від політичної сили «Справжні дії», також висувається від 81-го округу. Андрій Петров народився 3 серпня 1976 року в селі Сухоіванівка Васильівського району Запорізької області. Освіта вища, виконувач обов'язків старости Тимошівського старостинського округу Михайлівського району Запорізької області. Безпартійний. Проживає в селі Тимошівка Михайлівського району Запорізької області. Суб'єкт висування – політична партія «Справжні дії». За 2018 рік Андрій Петров задекларував 66 182 гривні заробітна плата за основним місцем роботи, 32 178 гривень дохід від надання майна в оренду, 17 469 гривень виплати від управління соціального захисту населення, 72 872 гривні заробітна плата отримана за основним місцем роботи, 17 469 гривень пенсія. Андрій Петров має нежитлову будівлю площею 118,93 квадратних метри, земельну ділянку площею 24,2 гектара, земельну ділянку у спільній власності площею 88,8 гектара у селі Тимошівка Михайлівського району Запорізької області. Три автомобілі – «Таврія», «Деоланос» та «ВАЗ-2110». У програмі також пункти про соціальне покращення життя, створення нових робочих місць, скасування депутатської недоторканності, покращення матеріально-технічної бази шкіл, нових пологових будинків, дитсадочків, медустанов. А також є підтримка молодих родин, запровадження дієвої програми доступного житла для молодих сімей. І він обіцяє внести першим законом про обов'язкову утилізацію та переробку сміття на екологічно чистих заводах, збудованих відповідно до вимог сучасності. Наскільки я пам'ятаю, закон власне про розподіл і переробку є, немає заводів. Що хоче сказати нам цей кандидат? Ну, завод – то є питання місцевої влади. І взагалі той кандидат, ну, як я так взагалі бачу, так? От, ну, такі у нього всі питання, які стосуються, наприклад, виборів до місцевих рад. І вони дійсно якісь там такі близькі, якщо ми там взагалі там говоримо про якісь там переробні заводи, про якісь там полігони, або через те, що він пропонує. Я подивився на ту партію, від якої він взагалі представляє себе на окрузі. Так, партія, ну, не має навіть там відсотка підтримки там на всеукраїнському рівні. От, тому, ну, я вважаю дуже важко цьому кандидату так зараз змагатися, щоб потрапити до парламенту. От. Але програма його, ну, яку я так само почув, вона взята так, ну, знов-таки з основних таких меседжів, навіть якщо будувати якісь там сміттєпереробні підприємства, за сміттям взагалі і у нас в Україні так само стоять потужні такі собі мафії, тому що на смітті, на переробці, на збору смітті можна заробляти гроші. Дуже важко в'їхати в цей ринок. І ми не в Норвегії, яка вже все в себе переробила, а потім каже: «Боже мій, Європа, де ваше сміття?» І поїхала його взагалі там збирати, де тільки можна. Тому що там сміття – то є гроші. Сміття, наприклад, США, ви подивіться, ну там навіть ще з часів там Алана Капоне за це відповідає італіянська мафія. І там навіть ви і не втиснетесь на той ринок. Воно як так було ще з тих донів, воно так і залишилося. А у нас проблема в тому, що є технології, і є підприємці, які приходять, але в футболі цих підприємців місцева влада. Якщо він запропонує на своїй території, де він є головою, там, так, або там, якщо там це об'єднана громада, от, і почне знаходити якогось інвестора, який приїде, а він йому проконтролює тут перебування, щоб на нього там не було тиску, не від криміналу, не від якихось там непонятних там структур, щоб людина там побудувала будь-яке підприємство, тому що навіть залишки сільхозвиробництва, їх так само можна переробляти. З них можна робити там, я не знаю, паливо. Якщо ви що таке в Європі такі підприємства? Це, як правило, переробний завод і одразу якась котельна. Ми робимо
з того, що залишилось, не палимо той баштан, так, а робимо з нього брикети і потім його використовуємо для опалення місцевого населення. Але це все одно функції більше місцевого самоврядування. А щодо доступного житла для молодих сімей? Він пропонує запровадити дієву програму. Розумієте, коли я був молодий, а ми зараз однолітки з цим кандидатом, я так чекав на доступне житло, і потім плюнув я на це, ото сам заробив гроші собі і купив собі ото свою двокімнатну квартиру хрущовку. От. І для мене це, от, розумієте, як ота пісня «Слышу голос із прекрасного далека». От. У нас взагалі немає того ринку житла. У нас є компанії, які зараз прийшли у Запоріжжя, і той самий, я не знаю, там сегмент ринку, він дуже обмежений. Є якась ринкова вартість житла, так? Є, вона є, але вона дуже низька, і вона вже падає, на жаль, нижче цим, чим собівартість. Це Київ може розмовляти про те, що вони можуть будувати будинки, тому що це Київ, це престижно. Це Львів, де кожен, я не знаю, там місяць здаються якісь величезні квартали. В Запоріжжі навіть те, що будують, ну, стоїть житло, і ніхто їх не купує. Тобто тут ілі... Знов-таки місцева влада виходить з пропозицією, що у нас є залишки на бюджет, і ми можемо молодим сім'ям там у порядку черги. А державний рівень це може бути? Та Боже вас збав. У нас он зараз, ви зараз питаєте. Ну тут державну програму. Да, вже державну програму. Зараз питаєте, що зараз на першому плані? Зробити класну дорогу на дві полоси від Запоріжжя до Кирилівки. І... Або, навпаки, від Запоріжжя до Бердянська. Або там от у нас молоді сім'ї, там, так, родини молоді. Їх там скільки дорогу. Так, да, да. І вся громада запорізька так хором скаже, будуйте дорогу. А ті мешканці, які зараз мешкають на Хортицькому жилмасіві, там одна треть. Його навіть будували як окреме місто з назвою місто Брежнів. А потім Хортицький жилмасів його приєднали до Запоріжжя. Ви ж розумієте, що той Преображенський навіть... Це Ладога, це дорога життя. І всі чекають переходів. Хто буде давати зараз туди кошти? Зрозуміло, почула відповідь. Михайло Пєєв, самовисуванець, далі. Михайло Пєєв народився 20 липня 1968 року в місті Бердянськ Запорізької області. Має середню спеціальну освіту. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Украгротрейд». Безпартійний, проживає в Бердянську, самовисуванець. Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 8 липня 2019 року декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. Ну і, до речі, це єдиний кандидат від 81-го округу, який в своїй програмі зазначив, що необхідно працювати над розробкою державної програми всебічного розвитку приморських та прилеглих регіонів. Більше нікого від 81-го цього немає. Головною тезою моєї діяльності як депутата бачу об'єднання країни через об'єднання кожної української родини, сприяння зростанню економічного, соціального, загальнокультурного клімату. Пенсіонери та люди з обмеженими можливостями мають право на працевлаштування, гідне пенсійне забезпечення та своє часну кваліфіковану медичну допомогу. Держава потребує поглиблення процесів децентралізації влади. А чого його фото немає? Він забубонує? Його ми не знайшли цієї людини в інтернеті. Тобто це ситуація, коли зовсім невідома людина висувається в народні депутати. Це дуже класно. Мені тобто дуже в Гуглі немає фотографії цієї людини. Так, тут такий дебют. Мені дуже подобається той пункт про родини, єднання родини. От, це треба цю ідею підкинути про от Мунтяну відродження. От, а все, що написав він з приводу окремої програми Приазовського цього басейну, так? Ви розумієте, вона насправді є, ця програма. От, але так само не хватає, не вистачає коштів в втілювати цю програму. І ви розумієте, у нас ще дуже величезна проблема, про яку я на початку ефіру так і не сказав, але вона існує. Це проблема з нашим північним сусідом. Коли наших моряків можуть затримати, наприклад, в Керченській протоці, і коли російські кораблі або гелікоптери, або їх літаки, вони перетинають кордони,
нашої держави. І це все відтворюється в цьому Приазовському басейні. І Росія поступово йде по морях, віджимає у нас наші там ресурси, які належали нашій державі до цього. Так? Розмовляти про якогось інвестора, якого можна долучити до цих регіонів, ну, на мій погляд, поки що дуже важко. У нас дійсно ще є проблема, величезна проблема от того, що Росія створює нам морську блокаду, блокаду наших кораблів. Навіть якщо ми запропонуємо там дуже величезний розвиток, ми будемо робити там елеватори, ми будемо робити якісь там переробні заводи, там яких консерв, риби, там що все, що завгодно. Але ж любі потужності, які будуть працювати в цьому регіоні, треба порти і треба десь цю продукцію зараз відвантажувати. От і дійсно класно навіть там використовувати. І одна ремарка, я вам кажу за підприємство і промисловість. Казати про курорти, яких так само ну, всі вважають, що треба там розвивати цю інфраструктуру, вони, на мій погляд, вони самі мають розвиток через частних підприємців, які прийшли і там будують там міні-готелі, там якийсь там, я не знаю, відпочинок або на рівні міста, як це робиться у Бердянську. Так? Ось. І я зараз кажу за підприємство. Тому що навіть у нас відпочинок, він сезонний. Ми не Єгипет, де немає взагалі поняття сезону, у них кожен місяць тепло, у них спека, і там дійсно постійно йде якийсь курортний сезон, так? Або там Куба, або там ще що завгодно. У нас, на жаль, дуже невеличезний цей відрізок часу, коли люди приїжджають відпочивати на курортах. Але що робити з місцевим населенням? Я бачу проблему Приморська. Я так само ще їду і бачу будівлі, де немає вікон, де там ну такого щось перебуває у занедбаному стані. Але то, що часне, то, що під от я дивлюсь на будинки там людей. Вони класні, тому що там люди приїжджають і вони купують собі там дачі, там бази строїть відпочинку. І місцеве населення мають отой невеличезний там відрізок щось заробити собі на життя. А треба щось там будувати, на мій погляд, так, щоб постійно давало людям роботу. Тобто про розвиток приморських і прилеглих регіонів ми поки що не можемо говорити з двох причин. По-перше, війна, а по-друге, або приватний сектор. У держави не вистачає коштів, да. А приватний сектор не дуже йде туди, там дуже величезні, потрібно вкладати кошти. І треба, якщо і приватний сектор йде туди, якщо б це була синергія, якщо б, наприклад, це б робило все підприємство, власник, з, наприклад, з Німеччини і власник наш, вони взяли кошти і одразу виконують якийсь там крупний інфраструктурний проєкт, там, або ну, що завгодно. Так? Але ну, я зараз не знаю, де взяти навіть нашим підприємцям, тому що наші банки, на жаль, так не фінансують такі величезні потужні проекти. Тобто виходить, що кожен пункт програми тих кандидатів, які ми вже якось проаналізували, це комплекс, потребує комплексного вирішення і за 5 років комплекс. Навряд чи да, вдасться. Все потребує комплексу і ще раз кажу нашим виборцям, що не наступіть на ті самі граблі от, і не чекайте, що все буде у вас за мить. От, що ви зранку просинаєтесь, а біля вас, там, наприклад, не ваша дружина, а Оля Полякова, а у вас в карманах зарплата, там, як у Польщі. Такого не буде. Дякую. Це все на процесі. Дякую. Інна Резнік, ще одна кандидатка від 81-го. Інна Резнік народилась 25 жовтня 1972 року в селі Широке Веселівського району Запорізької області. Освіта професійно-технічна, фізична особа-підприємець. Членкиня політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода» проживає в селі Новоуспенівка Веселівського району Запорізької області. Суб'єкт висування – політична партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України – повинен подати декларацію про доходи. Станом на 8 липня 2019 року декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня.
Запровадити обов'язкову перевірку держслужбовців, кандидатів на виборні посади за допомогою детектора брехні, позбавляти мандату народних депутатів за кнопкодавство та прогули, ухвалити свободівський пакет законів про повернення капіталів з офшорів, усунути схеми виведення грошей з України, також ліквідувати олігархічні монополії, розвинути могутній середній бізнес не менше 60%, ініціювання зміни Мінських угод та нормандського формату на будапештський формат за участі США і Великої Британії. Детектор брехні не будемо, мабуть, обговорювати, бо це більше на популізм схоже. Як можна проголосувати законопроект про повернення капіталів з офшорів? Це має бути якимось примусовим поверненням? Ми забираємо якісь чиїсь гроші, бо офшори, насправді, це ж країни з іншим оподаткуванням. Ну, ми вже це постійно обговорювалось, навіть за 5 років каденції Верховної Ради нашої України. От, і постійно у нас є або податок на вивід капіталу, або ми розмовляємо про якісь повернення. Ну, ви ж бачите, без дискусії навіть з товариством, з міжнародною спільнотою, у нас взагалі немає механізму, як на це впливати. Ну, наприклад, є в мене гроші в офшорі. Ну, і як ви вийдете? Через Солом'янський суд? Ну, так є Лондонський суд. Він скаже, люди добрі, що з глузду з'їхали. А де у вас докази, що ці гроші там потрапили? І взагалі, як це там? Тобто, розумієте, це є пропозицією, але дуже багато але. І якщо б навіть кандидати ще пояснювали, хоча б трошки, от є такий пункт, і хоча б принаймні декілька речень, як це ви собі уявляєте зробити, можна було продовжувати дискусію. Для мене взагалі кандидати від свободи, це, розумієте, це такі божі люди, от, вони мені всі подобаються, тому що вони йдуть там, у них 100 гривнів за душою, от, але є прагнення, але є дух. Але вони себе представляють. Наскільки вони будуть дієвими? Ну, от, наприклад, ще один пункт про те, що потрібно заборонити приватизацію стратегічних та прибуткових підприємств і націоналізувати незаконні приватизовані раніше. Це ж, знову ж таки, це ж в когось забрати. Ну, наскільки це, вони можуть бути ефективними? Це, от, вони от, взагалі, свобода, коли вони щось кажуть про цю приватизацію, і коли вони щось кажуть про так само, що не можна там про ринок землі, у мене когнітивний дисонанс. Я взагалі не розумію. Це такий лівацький популізм через те, що вони ультраправі. Та ультраправі українець є власник. Взагалі немає нічого державне. Все треба, щоб українець його мав. Земля у українця, заводи там все. От, і це і є. От, об'єкти там. Нащо? Держава, ви розумієте так, що вона вже накерувала в нас, так? І ми бачимо дуже багато проблем, і ми бачимо, що може робити власник, і його відношення до землі, його відношення до підприємців, його відношення до що завгодно, до власних коштів. Держава не буде, кого б вона не назначала на ці посади, постійно є оцей людський фактор. От. І для мене, я ще кажу, оце вони резонують, свободарі. От. Але ще кажу, до цієї жінки мене величезна там повага, що молодці, мені інші там засади там партії свободи дуже подобаються, які вони пропагандують, так? І зараз виносять там на свої такі гасла, от, свободовці. Але ж кажу, що от було, коли вони були у владі? От такі питання. Вони беруть цей процент за що таких людей, які щирі, які вишиванці, які приходять. От. І Махніцький, коли був генеральним прокурором, ну, після Майдану, кого ви там затримали? У вас ще не було закону про прокуратуру, була стара система. Ну, чому ви не переловили, а ти у них був головнокомандувач, а хто із вас аграріїв там очолював, так? І у вас ви дуже були класно представлені в Кабміні, але я не бачив поштовхів. І через те, що в мене такі, розумієте, такі от і виникають питання. А люди, які навіть Тимур Книш, ця жінка, вони мені дуже подобаються. І ще таке величезне для мене таке питання, той округ, який обрала пані Резнік. Пані Резнік, так, да? Ви ж бачите рейтинги. У них на першому, там, я не пам'ятаю, або на другому там місці, ну, там всі ключові процент, відсотки, «Слуга народу» і «Платформа опозиційна за життя». От, там ну, дуже слабко представлена взагалі «Свобода». Дякую. Ще один кандидат, до речі, від опозиційного блоку «Без за життя» – Олександр Рєпкін.
Олександр Рєпкін народився 28 липня 1980 року в місті Донецьк, освіта вища, голова наглядової ради товариства з обмеженою відповідальністю «Токмак Совар Енерджі». Член політичної партії «Опозиційний блок», проживає в місті Запоріжжя, суб'єкт висування – політична партія «Опозиційний блок». За 2018 рік Олександр Рєпкін задекларував 151 687 гривень заробітна плата за основним місцем роботи. 2 мільйони 25 тисяч гривень – дохід від відчуження рухомого майна, 2400 гривень – дохід від надання майна в оренду, 4 мільйони 943 245 гривень – дохід від заняття підприємницькою діяльністю, 56 340 гривень – проценти, 37 мільйонів 440 тисяч гривень – дохід від відчуження нерухомого майна, 52 249 гривень – фінансова допомога, позика, 20 879 гривень – заробітна плата отримана за сумісництвом, 1 мільйон 359 243 гривні, 1453 євро та 28 доларів – кошти, розміщені на банківських рахунках. 3 мільйони 889 413 гривень – кошти, позичені третім особам. 26 мільйонів 336 400 гривень – заборгованість за продаж земельної ділянки. 502 тисячі гривень – заборгованість за продаж корпоративних прав. 1 мільйон 501 тисяча гривень, 500 тисяч євро та 500 тисяч доларів – готівкові кошти. Олександр Рєпкін має квартиру у Запоріжжі площею 83,6 квадратних метри, квартиру у Донецьку площею 16 квадратних метрів, швейцарський годинник, автомобіль Toyota Land Cruiser, трактор DW404DC, траншею копач ТКГ-1200, мотоцикл Honda, корпоративні права на кілька товариств. Також програма опозиційного блоку мало чим відрізняється від мажоритарника програми. Реформування медичної галузі шляхом запровадження страхової медицини. Дуже багато цього пункту з'являється в програмах кандидатів. Що пропонує зробити кандидат, якщо сьогодні реформування медицини триває? Ми сьогодні в гру таку «Вгадай, що хотів сказати кандидат» граємо. О, це дійсно така гра. Давайте взагалі про Рєпкіна. Це у нього вже другий такий захід ось на цих, ну, на позачергових виборах. От він дійсно має там потужне підприємство. От у нього є своя мережа. От чи, ну, і, тобто я так, це така штабна мережа агітаторська, яка працює по цьому округу. Але є одне але. От він себе зараз прив'язав до прапора опозиційного блоку, який, на жаль, має дуже невеликий відсоток. І, на жаль, для кандидата, я так розумію. Для кандидата, так, для кандидата. І цей відсоток тягне його вниз. От. Тобто, якщо він взяв вже цей прапор, і якщо навіть подивитися, наприклад, на прикладі міста Запоріжжя, то кандидати опозиційного блоку, вони прив'язались, наприклад, до діючого мера, от тут до прапора. І прапор – то є проблема. Я так розумію, що вони як конкурували, так і конкурують з Сергієм Валентировим, але Валентиров собі бере той прапор, політичний прапор, який набрав там величезний відсоток на тому окрузі, на президентській кампанії, ще раз уточнюю, так? Тобто він його, наоборот, підіймає угору, так? От, у Рєпкіна це є проблема. От, ну, і через медицинську реформу я б взагалі б його, ну, послухав би, ну, з питання альтернативних там істочників енергії, так? От, тому що в нього якраз то підприємство, яке власне і виробляє щось з цього приводу, так? От, а медицинська реформа, вона взагалі настільки у нас складна, і ви пам'ятаєте, що взагалі у нас було з виконуючим обов'язки міністра. От, тобто, ну, я не знаю, все, що було хейтерське в інтернеті і взагалі і в соціальних мережах, і в СМІ, це все було направлено на пані Супрун. От, щоб підіймати взагалі любу медицинську реформу, будь-яку медицинську реформу, ми поки для собі не уявимо, що всі ці
медицинські наші послуги, вони платні. Ми не зрушимося не на крок. Або у нас дійсно йде страхова медицина, і людина заробляє, відкладає, тобто навіть та страховка. Ви не можете перетнути жодну державу, якщо у вас немає страховку. Навіть у Турцію, там у Єгипет, у Болгарію. Ви прилітаєте, у вас питають, а є страховка? Так? Тобто ніхто вас не буде лікувати, якщо ви не застраховані. Тому що медицинські послуги, вони платні, вони дуже дорого коштують. І розраховувати на те, що держава візьме на себе цей тягар і буде за власний кошт лікувати і Альцгеймера, і, наприклад, важкі якісь там, я не знаю, там стадії онкологічних захворювань, так? От, ну, на це враховувати взагалі не можна. Ми вже переходили на якусь таку лайт-версію, як оці наші субсидії. Тобто ми підвищуємо до європейського рівня ціну за, там, я не знаю, там, за той самий там спожитий газ, так? Але щось ми якось там компенсуємо нашим верствам населення через субсидію. Так само ми десь беремо ці кошти, і це, ну, знов-таки, якийсь такий вимушений крок. Так само у медицині. Пам'ятаєте, оці програма «Доступні ліки», яка використовувалась. Тобто так, якщо в мене проблеми, я не знаю, там, ну, серцем, так, або проблеми там у мене там... З тиском, так. Ну так, да, я бачу, тобто мені пропонують, але пропонують тільки ті ліки, які дженерики, і які у нас випускають місцеві підприємства, або українські. У Києві, або в Харкові, так, українські підприємства. Якщо я собі хочу придбати швейцарський препарат, от, який, наприклад, коштує 4 тисячі гривень, будь ласочка, власні гроші і уперед. От, держава пропонує тільки ті ліки. Які спрямовані, власне, на підтримку вітчизняного виробника ліків. Да, і вони не такі ефективні, як зараз вже сучасні, і ліки останнього вже п'ятого там покоління, так. Але щось, якась допомога від держави там така є. Тобто страхова медицина – це все ж таки, коли ми будемо особисто платити за кількість і якість наданих послуг. Так, і я от для себе бажаю, це моє таке бажання, що коли мені буде 80 років, от, я хочу прийти до поліклініки, вони скажуть моє прізвище, подивиться, скажуть, а, так, пенсіонер Петрогорець Роман, у вас тут все проплачено, ви ж пенсіонер, проходьте, будь ласка. І я такий кажу, слухайте, мені як у Швейцарії, тут поміняйте той сустав, мені не підходить. Але ви заплатите за все це самі, а не за гроші. Ні, з моєго рахунку. А, ну, з вашого рахунку, так, добре. У нас є ще три кандидати від 81-го округу, я пропоную їх об'єднати, тому що програми всіх трьох дуже схожі. Це Юрій Тищенко, Олег Цвіліховський і Олександр Шевченко. Юрій Тищенко народився 28 липня 1959 року в місті Токмак Запорізької області. Має вищу освіту, директор хлібної бази 74. Безпартійний, проживає в місті Токмак Запорізької області, самовисуванець. Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 8 липня 2019 року декларація за 2018 рік на сайті єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. Олександр Цвіліховський народився 15 липня 1967 року в місті Тальне Черкаської області, має вищу освіту, тимчасово не працює, безпартійний, проживає в селі Новооспенівка Василівського району Запорізької області, самовисуванець. За 2018 рік Олександр Цвіліховський задекларував 9824 гривні дохід від земельної ділянки, 3739 гривень відшкодування шкоди, заподіяної внаслідок аварії на ЧАЕС, 16910 гривень пенсія. Кандидат має земельну ділянку площею 9 гектарів у селі Новооспенівка Василівського району Запорізької області. Вантажний автомобіль ГАЗ САС 3507, легковий автомобіль Volkswagen Passat, причіп бортовий ММЗ 81024.
Олександр Шевченко народився 23 березня 1991 року в місті Запоріжжя. Має вищу освіту, комерційний агент приватного підприємства «Курорти Приазов'я». Безпартійний, проживає в селі Мала Токмачка Оріхівського району Запорізької області. Самовисуванець. Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 8 липня 2019 того року декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. Поставлю запитання, як виборцям визначитися, кого із тих трьох вибрати собі народним депутатом, якщо програми дуже схожі, це подолання бідності, розвиток національної економіки, державне забезпечення, якісна медицина і так далі. І от є такі три кандидати. Ну, розумієте, на мій погляд, але ж я на цьому і акцентую свою увагу наших телеглядачів, так, що це моє суб'єктивне бачення, як взагалі от експерта і як спостерігача, я проаналізував цих всіх людей, шанси взяти принаймні хоч якийсь відсоток у власника цього хлібного підприємства у Токмаку. Тому що якщо у Токмаку в тебе взагалі є хлібне підприємство, для цих широт і такого там дико-середньовічого феодального права, це навіть там можна ще розраховувати на право першої шлюбної ночі. Оці його там, я не знаю, кандидати, так само самовисуванці, я подивився взагалі на їх біографію. Я взагалі вважаю, що це технічні кандидати, яких заводять, щоб мати квоти членів виборчих комісій. І це є така технологія, можна взяти людину, там прислати, в неї взагалі немає амбіцій, ви нічого про неї не чули. Через що ви не можете знайти, якщо фото людей? Я ще раз наголошую, це технічні кандидати. Якщо людина принаймні хоча б щось про себе заявляла, хоча б сторінка у Фейсбуці у людини має бути, або ще у якихось там соціальних мережах, або у тому самому Інстаграмі. Тобто, якщо Google по запросу жодної фото не знаходить, це є технічний кандидат, який не зробив, ще раз підтверджую, жодного кроку. І навіть там немає що обговорювати. Тільки от у власника підприємства хлібного, який в Токмаку, так, у нього там має бути якийсь там вплив через це підприємство, але дуже складний округ. Ви бачите, як він розбросаний. Мало бути дуже величезною фігурою у Токмаку, або як Калімано-Михайлівському району, треба бути отаким величезним одразу. І треба, щоб тебе бачили, пам'ятали, тебе чули у кожному з цих територій, які представлені. І у Якимівському, і у Веселівському, і у Приазовському, і у Приморському. І так, дійсно, у так самому Токмаку. Тому через цих відсуванців, я вважаю, на мій погляд, у них дуже мало шансів потрапити до парламенту, але ще є тиждень, хай вони дійсно працюють, тому що я ж розумію, що якщо людина дійсно вирішила для себе йти у політику, то я ще раз кажу, ніколи не купують той товар, якого немає на прилавку. Треба принаймні про себе щось заявляти на окрузі, отримати хоча б який відсоток, щоб хоча б розуміти, де яких виборців твоя програма вразила. І я ще не розумію, як людина, наприклад, з цією програмою, яку вона проводить, до речі, ще комунікацію з виборцем. Якщо вона ходить, наприклад, і спілкується по дворах, збирає якісь там, я не знаю, збори, там, виступає перед людьми. Це один у нас, але ж ви бачите, у нас дуже зараз розповсюджений проєкт Digital, що кандидати представлені настільки розкручуються через соціальні мережі, і ти приходиш на свою сторінку, а тебе реклама, там всі пропонують лайкні сторінку кандидата. Це вже така нова фішка, яка вже перейшла від Зеленського. І дійсно, кандидата ніхто ніколи не бачив на жодних дебатах, але класна картинка, ось така програма про все, вона взяла своє відсотку. З приводу цього, в мене такий коментар. Дуже великий. Дякую. Головне нам усім критичного мислення. Я нагадаю, що сьогодні спілкувалися з Романом П'ятигорцем через те, що жоден з кандидатів від 81-го одномандатного виборчого округу на співбесіду прийти не зміг. Відмовилися хто коли, хто в останній навіть момент. Сподіваємося, що завтра о 17:10 кандидати від 80-го одномандатного виборчого округу до нас доїдуть, і ми таки проведемо співбесіду із ними. Далі слово новинам «Телекур'єр». Дякую.
Вас вітає команда «Телекур'єра». Час новин на Суспільному. В студії для вас працюють Маргарита Галіч та Галина Воротнікова. Далі поговоримо про таке. В головному